Всім привіт! В п'ятницю 25 вересня купила собі дві камбрії від Цвіташки. Без жодної плямки, верхня зелена частина в ідеальному стані. Увечері, роблячи пересадку, у цієї рослини взагалі відм'якла інша бульба. Довелося все зрізати і також відм'якли ростики, які там могли бути. Залишилась лише коренева система і отака одна бульба. Це середня, це не та, що цвіла. І інша рослина залишилася без коріння, лише вершки, поперегнивали корінці і навіть ризума, та яка частина з'єднує їх між собою, тобто я достала їх з горщика, вони просто розвалилися у мене на частинки. Щойно додавала водички, бо ще зовсім на суху стоять. На вихідних обробила їх спреєм від захворювань при пересадці. Обробила перекисом, потім позамазувала там, де гнило, антибіотиком, і стояли вони у мене сухенькі. Тому ці дві камбрії зараз у мене будуть на реанімації. Побачимо, чи вдасться мені їх виходити.